Мене звати Марина і ви на каналі Марі Рассо. Знаю, що ви сумували за майстер-класами по плетінню сумочок. І якщо чесно, я також. Якщо це правда, проявіть активність під цим відео, поставте вподобайку та залиште коментар. В сьогоднішньому майстер-класі я покажу, як покроково сплести стильний та трендовий дизайн сумочки. Сумки з намистин не виходили з моди, змінювався лише актуальний дизайн. Тому це завжди яскравий аксесуар для вашого образу, який придасть елегантності, вишуканості та унікальності. Тож, вмощуйтеся позручніше, готуйте каву, пінаколаду, можливо відразу матеріали і давайте творити разом. Буду використовувати намистинки діаметром 5 мм. Рекомендую одразу купувати упаковку 500 грам. І щоб точно вистачило, і тому що це вигідніше. За кадром я вже сплела одну сумочку за сьогоднішнім майстер-класом. І була приємно здивована, що залишилось досить таки багато намистинок, майже половина. А це означає, що з 2 пачок таких намистинок, тобто 1 кілограма, можна сплести аж 3 такі сумки. Висипаємо намистинки в зручну посудину. Цей глибокий колір і бензиновий перелив просто зачаровує мене. Отже, нам знадобляться самі намистинки, рибальська волосінь 0,45 мм та ножиці. Пригадуємо або вчимося плести хрестики, полотно майбутньої сумки. Відміряємо волосінь приблизно 120 см і відрізаємо. На один кінець волосіння нанизую 4 намистини. Спускаємо їх до середини, притримуючи вільні кінці волосіні. Правим кінцем заходимо в останню нанизану намистину. Утворюється петля. В неї вводимо лівий кінець і затягуємо так, щоб вузлик опинився всередині намистини, як у відео. Ще раз підтягуємо, і перший хрестик готовий. Для наступного хрестика нанизуємо на лівий кінець 1 намистину, на правий – 2. Знову переднім кінцем повертаємось у останню намистину. Формуємо петлю. Вводимо інший кінець і затягуємо, ховаючи вузлик всередині намистини. Процес повторюється. Ліворуч 1, праворуч 2. Петля. Вводимо інший кінець. Затягуємо. Так сплітаємо 3-й хрестик. Цей спосіб один з найміцніших. Полотно не викручується, а стає міцним і цупким. Продовжуємо плетіння. Хрестик за хрестиком вперед. І ось ми вже проплели 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 21 хрестик. Нам потрібно трішки більше. Продовжуємо. Порахували 24 хрестики. Цього достатньо. Спускаємось обома кінцями волосіння на 1 хрестик вниз, в цю намистину. Так має вийти. На верхню волосінь нанизуємо 3 намистини.
а іншим кінцем проходимо хрест-навхрест в останню намистину. Ліва волосінь спускається на одну намистинку нижче. Далі на правому кінці 2 намистини. Хрест-навхрест, спуск вниз. Знову на правий кінець 2, лівим проходимо в останню набрану. Затягуємо. Так плетемо другий ряд. Я комбіную методи. Другий ряд без петельки. Обидва способи правильні. Багато майстрів їх комбінують. Проплітаємо майже до кінця другого ряду. Як закріпити волосінь, коли вона закінчується? Повертаємось кінцями волосінь вверх, так, щоб зустрітись разом. Зав'язуємо подвійний, а краще потрійний вузол. Одним кінцем проходимо в найближчу намистину і затягуємо вузол всередину. Потім проводимо кінчики через декілька намистин і відрізаємо зайве. Відміряємо новий відрізок ліски. Заходимо нею в крайні намистини і продовжуємо плетіння. Вирівнюємо кінці. На верхню волосінь нанизуємо 2 намистини. Нижньою заходимо в останню намистину, утворюємо новий хрестик. Ліва волосінь спускається вниз, ніби приєднується до стінки першого ряду. Наступні хрестики плетемо за тим же принципом, але не доплітаємо один хрестик. Кожен наступний ряд має звужуватись. Виходимо волосінню у цю намистинку. Спочатку одним кінцем, потім іншим. Перевертаємо заготовку і знову плетемо зверху вниз. Перший хрестик ряду – це завжди 3 намистини. Нанизую їх на верхню волосінь. Нижньою вводимо в останню набрану. Далі всюди по 2 намистини на верхній, нижньою волосінню в останню. Знову не доплітаємо один хрестик. Ряди зменшуються. Підіймаємось волосінню вище, в цю намистину. Знову перевертаємо і повторюємо. Плетемо, поки ряд не звузиться до 2 хрестиків. Якщо є необхідність, відмотайте назад і слідкуйте покроковим порадам. За потреби закріплюємо волосінь, як уже робили це раніше. І продовжуємо плетіння новим довгим відрізком. Ось ми вже на останньому ряді. У ньому буде лише 2 хрестики. Волосінь виводимо всередину заготовки, добре закріплюємо і обрізаємо зайве. Трикутник вийшов досить цупким, особливо зважаючи на те, що ми плели його без вузликів. Проте жорсткість також залежить від діаметру намистин та самої волосіні. Це наш проміжний результат. Ми поки що маємо менше половини майбутньої заготовки.
Для наочності заготовка буде прямокутною, а ми щойно сплели цей трикутник. Далі починаємо основне плетіння. Ряд за рядом буде вимальовуватись полотно. У цей момент до мене завітав Baby Boss, вніс свої корективи і пішов далі наводити лад. Відміряємо нову волосінь. Заводимо її у другий зверху хрестик. І починаємо новий ряд, як показано у відео. На верхню волосінь нанизуємо 3 намистинки. Утворюємо хрестик. Проплітаємо весь ряд і зустрічаємось внизу. Під кінець ряду додаємо ще 2 хрестики. Один вже є. Нагадую, заготовку будемо збільшувати в цьому напрямку. Тому тут донарощуємо ще 1 хрестик. На ліву волосінь набираю 3 намистини, правою проходимо в останню з них. Утворюємо хрестик. Одразу ж на верхню ліску також нанизуємо 3. Формуємо наступний хрестик. У цьому місці ми постійно будемо додавати кілька хрестиків. На праву ліску нанизуємо 3 намистини, знову хрестик. Піднімаємося лісками на 2 хрестики вище, щоб продовжити плетіння ряду. Добре підтягуємо. Перевертаємо заготовку і знову плетемо звичним способом – зверху вниз. Ряд за рядом плетемо далі. У кінці кожного ряду додаємо 1 хрестик, як показано у відео. Виводимо ліски вбік, в новий ряд. Сплітаємо 2 хрестики і підіймаємось вище. Знову перевертаємо заготовку і продовжуємо плетіння тим самим методом. Наша основна мета – дотримуватись чіткої рядності. Коли дивимось на заготовку з будь-якого боку, жоден хрестик не має виступати за межі. Виглядає це у поясненні складніше, ніж є насправді. Насправді це дуже логічно. Ось тут ми сплітаємо останній хрестик ряду. Тепер рахуємо намистинки по довгому краю. Має бути 50 намистин у першому ряді, або 51, якщо рахувати разом із виступаючою.
Підіймаємо слізками вгору і створюємо хрестик чітко над нижнім, відповідно до структури. Так утворюється кут або стінка. Відтепер кожен ряд плетемо в межах цієї стінки. Нічого не повинно вибиватися за контур прямокутника. З кожним новим рядом ми зменшуємо кількість хрестиків на 2. Продовжуємо плетіння доти, поки знову не звузимо лише до 2 хрестиків. Готово! Вийшла прямокутна заготовка. Перевіряємо. Утворилося 2 кути з ямкою і 2 гострі кути. Порахуйте намистинки. Висота першого ряду – 24 намистинки. Ширина першого ряду – 50 намистин. Від гострого кута відраховуємо третій хрестик. Притискаємо палець і протягуємо пальцем до кінця ряду. Відмічаємо крайні намистинки. Олівцем, ниткою, маркером чи навіть карабіном. З іншого гострого кута також третій хрестик. Проводимо та відмічаємо. Таким чином знаходимо центр, щоб доплести зверху і знизу великий фрагмент. Ширина виділеної зони – 13 намистин. Знизу теж 13. Відміряємо волосінь. Під'єднуємо через третю і другу намистини. Правою набираємо 2, лівою проводимо в останню. Утворився хрестик. Тепер на ліву нанизуємо 3 і правою вводимо в останню набрану. Наростили хрестик. Правою 3, лівою вводимо. Формуємо хрестик. Знову на праву 3, лівою проходимо в останню набрану. Повертаємось лісками назад на 2 хрестики. Ось так мають вийти ліски з намистин. І зверніть увагу, що тут утворився чіткий кут, тому ми можемо вже стерти білі позначки з цієї сторони. Перевіряємо. Все рівно, все вірно, нижні позначки ми не чіпаємо. Перевертаємо заготовку. Ось так буде зручніше працювати. На ліву волосінь набираємо 2 намистини. Утворюємо хрестик. І останній хрестик ряду. Правою волосінню підхоплюємо 2 намистинки. На будь-яку із сторін нанизуємо 1 і проходимо іншим кінцем. На ліву 3 утворюємо хрестик. Правою проходимо в 2 намистинки та набираємо ще 1. Хрестик є. Спускаємось лісками вниз. Продовжуємо плести ряд. Усі хрестики по 2 намистини. Останній – 3. Набравши їх на нижню волосінь. Ось так красиво виходить. На верхню ліску 3 намистини. Утворили хрестик. Із нього нижче наростили ще 1. Закріпила волосінь та новим відрізком продовжую плетіння цього ряду. Наприкінці ряду верхньою ліскою обходимо по колу 2 намистини і нанизуємо 1, якої бракує. Перевіряємо, мої позначки на місці. Розширюю ряди до позначених намистин. В процесі плетіння бувають браковані намистини. Відкладаю їх. Знову
переходимо в новий ряд, об'єднуємо намистинки в хрестик і нанизуємо одну намистину. І тут я відразу захотіла піднятись вище. На ліву волосінь нанизую 3 намистини. Тепер правою волосінню заходимо у 2 відмічені намистини. Утворюємо хрестик. Вище створити хрестик ми не можемо, тому спускаємося в цю намистину. На праву волосінь нанизуємо 3 намистини і формуємо хрестик. Вийшла чітка лінія, за яку ми не можемо виходити. З обох боків маємо сформовані стінки, наші обмеження. За них рядність не повинна виступати. Відтепер ми будемо нарощувати лише довжину заготовки. У процесі плетіння все здається значно простішим, ніж під час пояснення. Сподіваюся, камера дає змогу бачити мої кроки і черговість дій. Навіть якщо ви забудете перейти до нового ряду і випадково сплетете хрестик, ви одразу помітите, що він вибивається за межі загальної лінії. У такому разі без проблем можете розпустити його і повернутися до правильного стартового хрестика, з якого плетіння піде рівно і чітко. На цьому етапі рахуємо намистинки по нижньому краю. Має бути 18. Підіймаємо волосінь у цю намистинку. На верхню волосінь нанизуємо 3 намистини. Створюємо хрестик. Нижче ще 1. Доплітаємо весь ряд у напрямку вгору. Спускаємось на хрестик нижче і плетемо новий ряд уже зверху вниз. Вирівнюємо край. Далі кожен наступний ряд зменшується на 2 хрестики. Доплітаємо кут до кінця. Останній хрестик готово. Ось така вийшла заготовка, досить велика. І як красиво переливаються намистинки. Камера, на жаль, не передає цієї краси. Тепер про особливості плетіння. Бачите цей кут з ямкою? Поруч із ним має бути ще один такий самий, теж з ямкою. І навпаки, ось тут маємо 2 гострі кути. За потреби поновлюємо позначки на намистинках. Заводимо волосінь у 3 та 2 намистини, і далі принцип плетіння повністю повторюється. Можна перемотати відео назад і крок за кроком відтворювати всі дії. І останній хрестик. Заготовка повністю готова. Коли ми з'єднаємо її стінки, отримаємо вмістку сумочку. Плетіння приємне на дотик. Я не могла ним натішитись. Тепер переходимо до зшивання стінок. Відміряємо потрібну довжину волосіні і відрізаємо. Складаємо рівно кут. Тут бачимо 4 намистинки, що утворюють хрестик.
Саме через них і проводимо волосінь. Обходимо хрестик по колу і стягуємо його. Верхнім кінцем волосіння рухаємось далі. Проходимо по ходу плетіння через сусідні хрестики, щоб вийти в наступну зону з'єднання. Таким чином, волосінню навхрест обходимо ці 4 намистинки і створюємо хрестик. Ось наш перший хрестик. Тепер другий. Переходимо до наступного. Як ви вже могли помітити, при такому способі зшивання не додаємо нових намистин, лише з'єднуємо наявні. І весь принцип повторюється, так само як у відео. Продовжуємо до кінця. Одну із 4 стінок ми зшили. Тепер так само зшиваємо інші 3. І ось така симпатична корзинка у нас вийшла. Але в нашому випадку це сумочка. Залишилось лише сплести ручки. Зверніть увагу, у нас є 2 місця з невеличкими заглибленнями. Саме з одного з них і почнемо плетіння ручки. Проходимо ліскою в 2 намистини нижнього ряду. Підрівнюємо кінці. Ширина ручки буде дорівнювати відстані від кута до кута. На праву волосінь набираю 2 намистини. В останній формуємо петельку. Лівим кінцем проходимо у петлю, затягуємо хрестик. Переходимо лівою ліскою в одну сусідню намистину. На праву знову набираємо 2 і створюємо новий хрестик. Тепер для формування наступного хрестика набираємо 3 намистини на праву. Останню знову замикаємо в петельку, маємо новий хрестик. Вже сплели один хрестик знизу, другий і третій. Переходимо у новий ряд. Нижньою ліскою підхоплюємо 2 намистинки. Набираємо 1, закриваємо хрестик. І далі нарощуємо новий, набираючи 3 намистини. І знову підхоплюємо 2, вийшли у новий ряд, набираємо 1, замикаємо хрестик. Плетіння продовжуємо за таким самим принципом. Тут я комбіную плетіння з петелькою і без неї. У цьому випадку плетемо з петелькою, бо ручки мають витримувати навантаження, коли сумочка буде повна. Рахуємо. Нижній ряд сумки 14 намистин. Верхній ряд 12 намистин. Виходимо ось сюди і плетемо так і далі, до максимального звуження. Сплела так з обох боків. Оцініть, як я зафіксувала волосінь, щоб вона не заважала плести з іншого боку. Після звуження з обох боків переходимо до з'єднання. Щоб краще було видно на камеру, далі використовуватиму намистини контрастного кольору. Відміряємо волосінь. Стискаємо пальцями сумку, визначаємо перші 2 намистини підйому. В них і заводимо волосінь згори вниз. На нижню сторону нанизую 1 намистину. З іншого боку, у дзеркальну намистинку проходимо знизу вгору. На праву волосінь нанизуємо ще 1. Формуємо петельку, затягуємо, маємо перший хрестик. Таким способом зшиваємо краї, використовуючи намистинки, на відміну від попереднього зшивання, де їх не додавали. Підіймаємось вище. Направо набираємо 1, формуємо петельку, проходимо в неї лівим кінцем, маємо ще 1 хрестик. Зшиваємо так до кінця.
проплели 1, 2, 3, 4, 6 хрестиків, використавши 7 намистин. І якщо дивитись зверху, має чітко проглядатись 3 намистини у найвищій точці. Поза кадром я вже шила обидві сторони намистинками основного синього кольору. Поки ще форма сумки не дуже виражена, все через відсутність ручки. Саме вона й надасть їй остаточного вигляду. І ось ми дійшли до останнього кроку – ручки. Вона буде круглою, тендітною, але зручною для руки. Заходимо в одну з 3 намистин, набираємо ще 3, формуємо хрестик без петельки. Чіпляємось за нижню намистину, набираємо ще 2. Стягуємо волосінь. Маємо 3 намистини. Проходимо в них, набираємо ще 1. Вже фіксуємо через петельку. Підтягуємо. Таким чином сплітаємо всю ручку. Рахуємо від першого хрестика. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Має бути 18 хрестиків, а 19-тим з'єднаємо ручку в кільце. Рівно тримаємо ручку, набираємо 1 намистину на першу волосінь і заходимо в бусину, як показано на відео. Іншим кінцем нанизуємо ще 1, проходимо в ту ж намистину, хрест-навхрест. Стягуємо. Бачимо 3 намистини, обходимо їх по колу, добираємо ще 1. І залишився останній хрестик. Нічого не набираємо. Просто обходимо по колу 4 намистини. Погляньте, як красиво лягла кишенька сумочки в цьому місці. Ще раз добре підтягуємо волосінь. Проходимо по намистинках для надійності та закріпляємо кінці. Наша оригінальна сумочка повністю готова. Тепер можна насолоджуватися своїм творінням та стильно комбінувати його з найрізноманітнішими образами. Якщо чесно, мені навіть здається, що подібні сумочки, здавалось би, елегантні, але вони і під спорт пляшуть. Сюди пов'язати хустинку, накинути просто ланцюжок через плече. Ми можемо значки повісити, будь-що, одягнути ремінь. Зараз покажу, наприклад, який. Ось про що я кажу. Наприклад, під'єднала ланцюг на карабінах. Стилізуємо. Будь ласка, сумочка вже наповнена. Чудово витримує цю вагу. І ось, наприклад, я вже наповнила її чисто таким базою. Дзеркальце, навушники, ключі. От, заколка, блискітки, пудра, помада, телефон сюди також влазить. Ну, а взагалі-то, дівчат, я думаю, ви краще мене знаєте, з чим і як застилізувати. Просто, я вже казала, на вулиці почався дощ, я біжу зараз по сина і знімала вам відео. Накинула просто олімпійку і вирішила зняти ось так в буденному вже, як я виходжу, так і зняти. Стилізувати можна будь-як, на ваш абсолютно смак. Будь це значки, хустинки, ланцюжки, все, що побажаєте. Брелки, навіси, обвіси і так далі. Марі Рассо, канал про творчі вміння. Цікаво та корисно проведеш дозвілля.